Шумацький шлях аж сяє в позолоті. Великий віз відбився у ставку. Кошлаті верби листям на болоті збирають з неба золоту луску. А ніч про щось шепочеться з туманом, ховає таїну під вороним крилом. Сережка місяця циганським талісманом тремтить над заколисаним селом. Мій перший подих, останній стогін, перший крок, останній гомін, моя душа, моя зоря, твоя зоря, Мукачів. Твій ніжний подих, тривожний стогін, сміливий крок, веселий гомін, твоя душа, твоя зоря, моя зоря, Мукачів. І хай там як, і хай помруть народи, впадуть міста, і хай від мене зітліє остання попелина. Десь там, вгорі далеко, на бурштиновій м'якій завісі, твій легкий подих, твій тихий стогін, небесний крок, криштальний гомін. Десь там вгорі, хай вічно сяє твоя зоря, Мукачів. Сповувала мати сина, та не сина, його долю. Її пісня солов'їна вела в світ його по волі. Лебедем злетів з роками у своїх світах високих і забув про сльози мами, рідну хату, перші кроки. А згадав, коли вже падав, що десь мама в світі є, коли душу рвала зрада, бо чуже то не своє. Повернувся в темну нічку із надламаним крилом. У криниці та ж водичка і поля ті ж за селом. Тільки мами зрік немає. Зустрічає гостя вишня. Ні, вона не докоряє. То на ній сльоза торішня.